Святослав Шевчук очолив божественну літургію в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці з нагоди 25-річчя відновлення діяльності Тернопільського осередку Товариства українських студентів-католиків «Обнова». В Українському домі «Перемога» глава Української греко-католицької церкви взяв участь у конференції на тему «Яке наше завтра?». Він, зокрема, закликав молодь будувати майбутнє на основі християнської моралі та працювати задля перемоги України. Спочатку я вірив в перемогу, тепер я знаю, що вона буде. І наші ті знання, розумієте, ми мусимо втілити в конкретні справи. Тому що народ рухається, як казав наш правдивий митрополит Андрій Шептицький, не галасливими якимись заявами чи гаслами, але щоденною муравлиною працею. І от до тої щоденної муравлиної праці і покликав у обнові митрополит Андрій Шептицький. Наша молодь справді з одного боку є глибоко віруючою, а з іншого боку шукає Бога. Ніколи не задовільняється тим, що про Господа Бога вона довідалася. І це дуже правильний рух. На конференцію «Яке наше завтра», яка відбулася в Українському домі «Перемога», прийшли студенти-католики Тернопільського осередку Товариства «Обнова». Святослав Шевчук поспілкувався з молоддю, а також під час дійства лунали доповіді викладачів Українського католицького університету. Будуть цікаві доповіді на різні теми для молоді нашого міста, для християнської молоді нашого міста. От приїхали до нас викладачі із Українського католицького університету, також обновляне зараз в період війни молодь, скажімо так, вона зневірилася, вона не знає, що робити. От, власне, тому тема нашої конференції, яке наше завтра, от, щоб трошки направити молодь, як то кажуть, в правильне русло. Біля архікатедрального собору глава Української греко-католицької церкви провів чин освячення 5 автомобілів для українських захисників. Автівки придбали меценати церкви. І цей обов'язок кожен виконує по-своєму. Когось кличе Україна із зброї в руках захищати нашу землю. Хтось за велінням свого власного серця береться до волонтерського служіння. Але увесь народ, як один, стає на захист своєї батьківщини. Благословили кілька автомобілів, які будуть передані нашим Збройним силам України, які є радше символом тої безчисельної кількості автомобілів, інших засобів, якими сьогодні український народ, і, зокрема, наша українська греко-католицька церква, підтримує і буде підтримувати наше військо. Глава Української греко-католицької церкви також зустрівся у Тернополі з переселенцями і взяв участь у традиційній суботній акції видачі продуктових наборів, яка проходить біля архікатедрального собору. Це дуже важливо для діток. Їм не стільки потрібно те, що в пакеті, як дуже сильно увага. Вони цього трошечки, їм цього не вистачає. І це дуже велике для них має значення. Ми сьогодні були тут, дуже вас гарно, дівчата, розважали наших діток. Карітас дуже сильно допоміг. Мої з задоволенням грали вас, і ми обов'язково прийдемо до вас на ігрище. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.